Пряму лінію з Путіним відклали через контрнаступ збройних сил України у Кремлі. Впевнені, що для цієї події необхідна визначеність щодо ситуації на полі бою. Пише The Moscow Times. Спочатку пряму лінію збиралися провести цього літа, але кілька тижнів тому стало зрозуміло, що доведеться переносити подію. Наразі попередньо планують провести цей захід у листопаді-грудні, за словами джерела. Вибір такого часу безпосередньо пов'язаний із ситуацією на фронті, Нібито краще дочекатися визначеності. Водночас у Москві хочуть організувати пряму лінію до того, як розпочнеться офіційна передвиборча кампанія диктатора. Нагадаю, голосування має відбутися 17 березня 2024 року.